Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні з математики набрав 11-класник Віктор Цвіль з Шепетівки. Це найвищий результат із можливого. З інших предметів у хлопця також високі бали, розповідає кореспондентка Світлана Поробок. Наразі Світлана Поробок перебуває у Шепетівці, де спілкується із Віктором Цвілем. Віктор Цвіль, який склав ЗНО з математики на 200 балів, навчався з першого класу в Шепетівському НВК номер 1. Вчителька з математики, а згодом і класний керівник Людмила Кирилюк, помітила, що учень має неабиякі здібності до цієї науки. За її словами, учень із 5-го класу вже брав участь у олімпіадах з математики – міських, районних та обласних, а також у різноманітних математичних конкурсах – обласних, регіональних та всеукраїнських. Сам Віктор Цвіль сказав, що склав ЗНО з математики на 200 балів, з української мови на 193,5 бали, і зрешті наук у нього також високі оцінки. А ще він займається бальними танцями, закінчив музичну школу класу фортепіано і має різноманітні захоплення. За його словами, він обере для вступу Київський політехнічний інститут. Як вдалося хлопцю набрати найвищий бал на ЗНО, таким хоче стати Віктор Цвіль, дивіться у наступних випусках новин. 79 школярів Славути, які відвідували літній трудовий табір, отримали заробітну плату та закінчили зміну, повідомляє заступниця начальника управління культури Славути Тамара Іванюк. За її словами, у таборі могли перебувати діти від 14 років. З погодженням батьків вони працювали півдня. Ремонтували ігрові майданчики в дитячих садках та приміщеннях дошкільних закладів. Прибирали вулиці міста і лісосмуги, за що в кінці зміни з бюджету громади їм виплатили гроші. Найбільша зарплата – 500 гривень. Після обіду школярі в таборі відпочивали. Тамара Іванюк каже, такий трудовий табір для дітей в Славуті влаштовують протягом 10 років. 168 пришкільних таборів функціонували у червні на Хмельниччині. Про це розповіла заступник директора департаменту освіти та науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Дупляк. За її словами, відповідно до закону України про оздоровлення та відпочинок дітей, пришкільні табори функціонують 14 днів. У них відпочивали та оздоровлювалися учні молодших класів. Далі – літні канікули. Близько 10 тисяч дітей оздоровились через шляхом відпочинку. Ми будемо говорити, що це все ж таки більше відпочинок, не оздоровлення. І ці табори функціонували за різними методами, за різними програмами роботи. Це були як наметові табори, три, наприклад, наметових табори у нас, і вони продовжують ще роботу в літній період, тобто вони передбачають декілька змін. Це були мовні табори, таких таборів було 17 у нас в області, у трьох із них мали можливість діти спілкуватися безпосередньо із носіями мови. Також функціонували і табори просто відпочинкові, де діти проводили час шляхом екскурсій. Чим зайняти дитину влітку, коли пришкільні табори не працюють, дізнавались наші кореспонденти. Подробиці побачите у наступних випусках новин. Американський пікнік відбудеться у парку «Молодіжний», що у Хмельницькому. Мета заходу – познайомити хмельничан з культурою США. Про це розповів керівник проєкту «Американський пікнік» Андрій Щербицький. За його словами, триватиме захід 20 та 21 червня. Впродовж дня тут гратимуть американські ігри та куштуватимуть традиційну кухню. Розпочнеться пікнік о 17 та триватиме до 23. Також у програмі показ фільмів «Просто неба». Громадська організація «Хмельницький стрільовий клуб «Атлантида» 20 та 21 червня в парку «Молодіжній» у місті Хмельницькому організовує захід, який має назву «Американський пікнік». «Атлантида» приймала участь у громадських ініціативах від Хмельницької міської ради, і саме проєкт «Американський пікнік» став одним з переможців. Чому саме «Американський пікнік»? Ну, наша громадська організація рахує, що не останню роль в формуванні того, що ми маємо в нашому місті сьогодні, саме повпливали американці. Безпосередньо Алан Х'янг, який є добровольцем Корпусу миру, захід, на якому будуть відбуватися концерт американської гурту «Сіско» з «Рекордс Карс». Це захід, на якому будуть розваги, ігри, всі, які були придумані, вигадані в Америці. Також будуть спікінг-клуби англійською мовою, також буде фудкорт, який готуватиме виключно американську їжу. І ще в нас буде показ фільмів «Просто неба», саме американських фільмів з 10 до 11 вечора.
Виставка фотографій Ірини та Андрія Роїк відбудеться у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. Про це повідомив директор закладу Віталій Савін. За його словами, на експозиції представлять спільні роботи митців, присвячені мистецтву балету та краси людського тіла. Спільне у циклі світлин – легкість танцю. Відкриття виставки відбудеться завтра о 16:00 у музеї-студії фотомистецтва. Це була остання інформація цього випуску. Більше ви побачите о 17:00, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре!